21 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Наталка Літуринська. Віталій Півовар і команда журналістів телеканалу ТВАЙ працюють для вас. І у цьому випуску ми розкажемо про такі події. Затримали ймовірних нападників на Тетяну Чорновол. Один з них – власник авто, на якому зловмисники підрізали машину громадської активістки. Відповідальність за побиття Тетяни Чорновол повністю лежить на українській владі. Світові медіа дали свою оцінку подіям цієї ночі на Бориспільській трасі. Миколі Азарову стало відомо, хто винен у невиплаті зарплат бюджетникам. Про вину за нестачу грошей прем'єр переклав на Євромайдан. Уже двох підозрюваних у нападі на Тетяну Чорновол знайшла і затримала міліція. І ще одного підозрюваного наразі шукають. Один із затриманих – власник машини, яка напередодні підрізала авто Тетяни Чорновол. Його причетність до нападу зараз перевіряють. Загалом розглядають три основні версії нападу – це професійна діяльність, провокації або ж спричинення аварії на Бориспільській трасі. Про це на брифінгу в Києві заявив заступник начальника головного слідчого управління МВС України Олег Татаров. За його словами, правоохоронці розглядають і інші версії скоєння цього злочину, але розкривати всі карти головний слідчий не став. Правоохоронці наголошують, розслідувати справу їм заважає втручання опозиційних політиків. Сьогодні ж на офіційному сайті президента Віктора Януковича з'явилося звернення до міліції з вимогою терміново вжити всіх необхідних заходів для розслідування побиття Тетяни Чорновол. Усі подробиці цієї гучної справи знає наша колега Віта Прокопчук. Віто, привіт! Розкажи, що відомо на цей момент? Чи хто ці люди, яких підозрюють у скоєнні злочину, і, власне, в якому стані зараз перебуває Тетяна Чорновол? Вітаю, колеги. Зараз вона знаходиться в реанімації. Поруч із нею чоловік, адвокати і активісти. Всі підтримують Тетяну. Телефоном розповіли, що Тетяни струс мозку, численні гематоми по всій голові, зламаний ніс. Висновку щодо стану її внутрішніх органів поки немає. Навіть після такого страшного побиття Тетяна Чорновол знайшла в собі сили розповісти, як на неї нападали. Я намагалася його об'їхати, але це було неможливо. Джип врізався в мене, він намагався мене збити, побіг. Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали, почали бити. Тримайте. Ми можемо звернути увагу, тобто ми закликаємо, щоб ви звернули увагу на зіткнення машини Тетяни Чорновол і нападників. Воно з'явилося в соціальних мережах, було зафіксовано на відеореєстраторі журналістки. За словами активіста Євромайдану Олексія Гриценка, Тетяна Чорновол зателефонувала йому вночі, розповіла, що поверталася Бориспільською трасою до себе в село Гора. Вона помітила стеження і, зробивши манер, пересвідчилася у переслідуванні. Тоді різко повернула назад до Борисполя. Переслідувачі на машині почали її притискати. Активістку Тетяну зупинили після кількох ударів кузовиком. Кузовом, жінка вискочила з машини, спробувала втекти, але її наздогнали та побили. До Бориспільського травмпункту постраждалу доставила міліція близько 4-ї ранку. Батьки Тетяни Чорновол Микола пов'язує побиття дочки з її боротьбою проти злочинної влади і на 100% підтримує цю боротьбу. В палату проникли слідчі, незважаючи на її важкий стан. Вони прямо, їх неможливо зупинити, їм неможливо їх відтіляти. Бої проти злочинної влади. Ви, наскільки ви підтримуєте цю боротьбу? 100%. Тетяна Чорновол, 34-річна, мати двох малолітніх дітей. Активна громадська діячка, у 2012 році була кандидатом у депутати до Верховної Ради по 120-му мажоритарному виборчому округу. Відома своїми доволі екстремальними акціями, зокрема, вона разом з активістами проникла до резиденції Віктора Януковича у Можигір'я, вела розслідування. Того ж року у вересні журналістку облив відром зеленої фарби невідомий молодик, коли вона виходила з ліфту на 6-му
другому поверсі в під'їзді свого будинку у Львові. Цього року, 16 серпня, разом з іншими активістами прийшла до сесійної зали Київради на знак протесту проти сесії міськради, термін якої скінчився 2 червня. Тетяна Чорновол перебувала на карнизі Київради, доки її не зняли службовці МВС. Розбила люк спецмашини «Беркута» на Європейській площі цього року. Також чоловік побитої Чорновол Микола Березовий каже, за нею давно ведуться стеження і на справедливе слідство вже давно не сподівається. Звернулися до міжнародних організацій про допомогу. Побиття Тетяни Чорновіл радикалізує настрої на Майдані. Про це нам повідомили активісти. Жаль, правові дії в нашій країні не дуже працюють. І серія брутальних побиттів, підпалів машин, а от останні випадки, от ми дивимося на екрані, буквально сьогодні і вчора, Дмитро Пилипець в Харкові і Таня Чорновіл в Києві були побиті, у Дмитра були ножові поранення, показують нам, що правових дій недостатньо і від звичного для нас правозахисту потрібно переходити до правонападу. І тому... Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко каже, справа перебуває під його особистим контролем. Уже встановлено 3 осіб, причетних до нападу на громадську активістку. 2 із них затримано, з ними проводять слідчі дії. У розшуку оголошено жителя Києва Котенка Сергія Олександровича, 84-го року народження. МВС просить усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо цієї особи, повідомити її правоохоронним органам за телефонами, вказаними на сайті. Другий підозрюваний Олександр Храмцов, на якого зареєстровано автомобіль. Як свідчить акаунт Храмцова на Фейсбук, нещодавно він із друзями відпочивав у Домініканській Республіці. Однак зі знайомих Храмцов повідомляють, що автомобіль було перепродано за довіреністю вже за довіреністю 2 місяці по тому. Зазначу, що розслідування кримінального провадження за фактом нападу на Тетяну Чорновіл я взяв на особистий контроль. Ми створили потужну слідчо-оперативну групу із числа кращих слідчих та працівників оперативних підрозділів. Минуло ще й доби, як ми вже встановили 3 осіб, причетних до цього злочину. Зараз 2 вже затримані, з ними проводяться слідчі дії, встановлюються й мотиви нападу. Також здійснюються оперативні заходи, направлені на затримання ще одного фігуранта. От партія регіонів у побитті журналістки звинувачує опозицію. Далі цитата Олени Бондаренко, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Цитую, сьогодні опозиція розписалася в тому, що не контролює ситуацію, і доказом цьому служить інцидент із громадською активісткою Тетяною Чорновіл, незважаючи на те, що громадські лідери беруть участь у масових заворушеннях, б'ють вікна, що неприпустимо, уже не дозволено вчиняти щодо них насильство. Кінець цитати Олени Бондаренко. Також натомість опозиція вважає, що це є замахом на вбивство. Екс-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко закликає пікетувати Межигір'я з вимогою відставки Віктора Януковича. У своєму зверненні зазначає за те, що відбулося, несе персональну відповідальність президент України. І далі її цитата. За криваве насилля над Чорновол, за все, що відбувалося останнім часом, несе персональну відповідальність Віктор Янукович. Хіба ми готові повірити, що побиття Чорновол, спалення машини активістів Майдану, напади – це випадковість, зазначає Юлія Тимошенко, екс-прем'єр. Міністр України. За лікування журналістки взяла під особистий контроль міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Каже, що надається кваліфікована медична допомога у повному обсязі і вона забезпечена всіма необхідними медичними засобами та препаратами. Натомість діячі української культури впевнені, що побиття журналістки причетні не тітушки, а працівники підрозділу МВС чи СБУ. Українські письменники, митці та інші діячі культури написали спільну заяву, в якій засуджують побиття журналістки і громадської діячки Тетяни Чорновол. Заяву на своїй сторінці у Фейсбуку оприлюднив письменник і поет Іван Андрюсяк. Далі його цитата. Ми, українські письменники, діячі культури, митці обурені цинічною розправою над журналістами.
журналісткою Тетяною Чорновол. Способу, який було здійснено напад, нагадує те, як свого часу розправилися з журналістом Гонгадзе. З огляду на це вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ, голови СБУ та генерального прокурора. Йдеться в заяві. Під цією заявою вже підписалося 12 осіб, тому ми продовжуємо слідкувати за інформацією по цій справі. Надаю вам слово, колеги. Віто, дякую тобі. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла подробиці страшного побиття Тетяни Чорновол. Власне, далі ми продовжимо цю тему. Звісткою про побиття Тетяни Чорновол шоковані активісти Євромайдану. Від самого ранку вони пікетували Міністерство внутрішніх справ України. Вимагали справедливого розслідування. У цей час опозиціонери заявили про десятки інших фактів переслідування протестувальників. Більше розповість Андрій Засаднюк. Андрію, добрий вечір. Кого ще переслідують і, власне, хто це робить, на думку євромайданівців? Мова йде про силовиків і Службу безпеки України. Дякую, колеги. Сьогодні опозиціонери заявили, що напад на Тетяну Чорновіл – це не що інше, як замах на вбивство. Пов'язують його саме із участю жінки у Раді народного об'єднання «Майдан» та журналістською діяльністю. Утім, за їхніми словами, Тетяна Чорновіл – це не єдина постраждала. Опозиціонери переконують, зафіксували вже кілька десятків фактів переслідування активістів «Майдану» у різних регіонах. Незгодним із владою спалюють автівки, пишуть листи із погрозами і навіть б'ють. Кажуть, що переслідувань зазнають навіть діти активістів. Погрози, нищення майна по відношенню до активістів Євромайдану. Ігор Швайка, народний депутат України, прийшов до своєї дружини в пологовий будинок забирати дитину після народження саме в той час. Негідники спалили йому авто. Керівнику Житомирської міської організації Вікторові Брокареву надіслали погрожувальні листи доньці. Вже за дітей взялися негідники. Опозиціонери також звинувачують Державтоінспекцію у спробах не пускати на Майдан автівки із продуктами харчування та дровами. Крім того, у Криму напередодні спалили єдину церкву Київського патріархату. Опозиціонери стверджують, знищили храм за те, що настоятель поїхав до Києва підтримувати протестувальників. І в ніч, коли він їхав, з 2 на 3 грудня, коли він їхав до Києва, спалили ту єдину в Криму церкву Київського патріархата, де він правив службу. І сьогодні до моєї мами, а моя мама активно йому допомагала з цією церквою, сьогодні до моєї мами підійшли люди, невідомі, здорові мордовороти, і сказали, що мало вам того, що церква згоріла, і ви згорите разом з цією церквою. А зробили вони це після того, як вчора вломилися додому до моєї мами невідомі особи і вручили повістку на викликали на допит в карний розшук по невідомій кримінальній справі. Нагадаю, напередодні, на жаль, помер активіст Майдану Павло Мазуренко. За його словами, 18 грудня його побили невідомі за участь у протестах та завдали черепно-мозкову травму. Від шпиталізації він тоді відмовився, а за кілька днів помер. За офіційною версією судмедекспертів, від пневмонії. Утім, опозиціонери звинувачують правоохоронців в організації цього злочину та інших нападів на активістів. Заявляють, що піймали спецслужби на організації переслідувань опозиціонерів. Організована група озброєних дерев'яними палицями, скрученими шурупами, напали на активістів Євромайдану Дмитра Ткачука, Владислава Пучича, Івана Фурлета, Юрія Жуковського, Андрія Горденчука. Одного із нападників вдалося хлопцям-активістам затримати. З'ясувалося, що це раніше судимий мешканець області, який зізнався про те, що вказівку це зробити, а також фотографії активістів, адреси, телефони тощо йому надали в Житомирській спецслужбі. Тема переслідувань протестувальників сьогодні головна на Майдані. Чимало активістів дізналися про побиття Тетяни Чорновіл уже під час нічного чергування. Кажуть, шоковані, адже за кілька годин бачили її на Майдані ще здоровою та усміхненою. Версії міліціонерів про провокацію з боку самих протестувальників не вірять. А ще кажуть, не злякалися і стоятимуть далі. Активісти Євромайдану сьогодні швидко зібралися та пікетували Міністерство внутрішніх справ, вимагаючи відставки Віталія Захарченка з посади голови
голови МВС. Кажуть, побиття журналістки Чорновол пов'язане з її професійною діяльністю, адже вона ходила разом з іншими активістами до резиденції президента у Межигір'ї. Їздила знімати будинки міністра внутрішніх справ Захарченка та генпрокурора Пшонки. Тож вимагають все-таки покарати винних і, тим не менше, відставити чиновників цих із посади. Знаєте, не можу сказати, що я взагалі не боюся. Так, страх чи якась тривожність, вона в тій чи іншій мірі присутня, ну, якось в кожній людині, так? Але є щось таке, що нам допомагає бути тут і перемагати цю тривогу, якусь таку тривожність чи страх, і стояти до кінця. Слабкість цієї влади, коли людина не може оперувати аргументами, вони беруть і б'ють. І більш кого. Жінку, матір. Ну, хіба це можна? Відування вже спонукають активістів до сміливіших дій. Напередодні інтернетом ширилися заклики провести 29 грудня ходу до Межигір'я, де проживає Віктор Янукович. Утім, ще на початку тижня від цієї ініціативи відхрещувалися як опозиційні партії, так і Народне об'єднання «Майдан». Але сьогодні опозиціонери уже долучилися до закликів пікетувати резиденцію Януковича. Тож чергове народне віче у неділю на Майдані Незалежності доповнять ще й автомайданом з виїздом у Межигір'я. Це безумовно дуже хороша ініціатива. Відстояння на Майдані Янукович не втече. Більше того, він буде планувати удари по нас, як сьогодні це зроблено вночі станює, буде шукати інших людей і вибивати активістів Майдану своїми бандитами. А тому вигнати його з адміністрації, з Межигір'я – це дуже хороша ідея. Але це має бути дуже добре сплановано, щоб не сталося так, як сталося 1 грудня на Банковій. До речі, саме до пікету Межигір'я закликала Юлія Тимошенко у своєму відкритому листі до українців. Дякую, колеги. Дякуємо, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів про реакцію Євромайдану на побиття Тетяни Чорновол. Покарати тих, хто побив Тетяну Чорновол, вимагають від української влади Сполучені Штати. На сайті посольства США в Україні уже з'явилось відповідне звернення. Дипломати засуджують напад на журналістку і закликають до негайного розслідування інциденту. Не мовчить і Європа. Там теж нагадують, напади на журналістів неприпустимі, а відповідальність повністю лежить на українській владі. Фото скаліченої жінки миттєво з'явилось на шпальтах закордонних видань. Більше про реакцію з-за кордону розкаже наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Як цей жахливий випадок розцінили на Заході? І чи не почали європейські політики знову говорити про запровадження санкцій проти української влади? Добрий вечір, колеги. Ну, Європа, звісно, не могла залишитися осторонь від цієї новини. Поки що, звісно, про санкції ніхто не говорить, мабуть, занадто шоковані цією новиною. Отже, віце-президент Європейської народної партії Яцек Саріушвольський заявив, що за безкарність нападників буде відповідати українська влада. Про це він написав у своєму твіттері. ЄС вважатиме українське керівництво відповідальним за безкарність тих, хто нападав на організаторів, активістів та журналістів Євромайдану. Міністр закордонних справ Литви також прокоментував побиття Тетяни Чорновол. Лінас Лінкявичус наголосив, що в Україні має припинитися залякування та насильство. Опозиційна журналістка Тетяна Чорновол була побита на вулиці. Залякування і насильство щодо активістів Євромайдану повинно припинитися. Депутат Європарламенту від партії «Зелених» Ребекка Гармс також засудила цей інцидент. До речі, пані Гармс особисто приїжджала до Києва, аби підтримати людей на Євромайдані. У своєму твіттері вона написала, що побиття Чорновол – різдвяне привітання від пана Януковича. І згадуючи відому на Заході колядку про 12 днів Різдва, вона риторично запитує, невже побитих активістів також буде 12? Жахливо. Різдвяне привітання від Януковича. Тетяну Чорновіл криваво побили. 12 побитих активістів, як у пісні. В ОБСЄ також стурбовані нападами на українських журналістів. Про це заявила представник установи зі свободи ЗМІ Дуня Миятович. Вона закликала якнайшвидше знайти винних у побитті Тетяни Чорновол. Я вітаю те, що президент Янукович засудив цей напад і закликаю владу провести швидке і детальне розслідування, щоб притягнути винних до відповідальності.
На сайті ірландської національної телерадіокомпанії RTE опублікували статтю, в якій розказали, як саме в Україні поводяться із журналістами. У матеріалі йдеться про те, що 34-річна відома журналістка була по-звірячому побита, коли поверталася додому. Схожа стаття з'явилася і на шпальтах італійської газети «Il Messaggero». У ній розповідається, що побили журналістку, яка завжди критично висловлюється на адресу Януковича та найближчих його соратників. Колеги, вам слово. Марія, от ми бачимо насправді таку миттєву реакцію США і Європи, а чи є взагалі якась реакція з Росії? Ну, російські ЗМІ, звісно, про цю новину писали, можливо, не так бурхливо, як українські ЗМІ, однак жодних офіційних заяв від російського керівництва не лунало. Ну, в принципі, мовчання – це теж певна позиція. Марія, дякую тобі. Це була Марія Клюк. Вона розповіла про міжнародну реакцію на побиття громадської активістки Тетяни Чорновол. Ну, а, власне, про жахливе побиття Тетяни Чорновол, про причини і наслідки цієї ситуації ми говоримо із Наталою Соколенко, учасницею журналістського руху «Стоп цензурі». Вітаємо вас, пані Наталю. Добрий вечір. Давайте розпочнемо з того, ви бачили Тетяну Чорновол, спілкувалися з родичами, в якому вона зараз стані, де вона перебуває? От, щойно я, власне, на ваш ефір, на ваше запрошення їхала із лікарні Борис в Києві, так, де знаходиться зараз Тетяна. Я одразу скажу, що я її не бачила, вона в реанімації лежить, і просто лікарі дуже просять її не турбувати зайвий раз. І, ну, от поки вона спить, щоб вони ніщо її не збуджувало, так, як тому раптом вона когось там побачить. Я спілкувалася з мамою, з пані Наталією, і, ну, звісно, можна зрозуміти, як вона сильно переживає, вже майже добу вже і не спить, і збирається там чергувати біля доньки і всю ніч далі. Стан Тетяни, на щастя, трошки поліпшився, і вже її діагностують стан середньої тяжкості. Тобто, ну, краще зараз. Чи всім вона забезпечена? Ліки, препарати? Зараз, наразі все, і все є. Наскільки я знаю, десь ввечері там була навіть міністр охорони здоров'я, пані Багатирьова. Я думаю, що там не буде проблем з медикаментами. Ну, і вранці, знову ж таки, зі слів мами, там були чільники опозиції, і вони запевнили, що тут проблем з цим, з ліками, з лікарями не повинно бути. А хто спілкувався з Тетяною вже під час того, як вона була в лікарні? Чи, наприклад, не турбувала її міліція? Не пустили слідчих, наскільки я от знаю від тих людей, родичів і близьких і до неї людей, слідчі були, їх вони не пустили. Тому що, ну, не на часі це спілкування, головне зараз відновити здоров'я. Наталю, от дивіться, я зараз передивляюся, пише на своїй сторінці у Фейсбук Василь Гацько, це голова політичної партії «Демократичний альянс». Я переглянув зведену інформацію по країні за останній місяць. Напади та жорстокі побиття на учасників київського та регіональних євромайданів – явище системне, сплановане і скоординоване. Як ви можете охарактеризувати ситуацію з Тетяною Чорновіл і, власне, інші активісти євромайданів? Ми знаємо, що були такі ситуації, і Дмитро Полипець, якого ножові поранення. Як далі діяти? Як, от, можливо, рухом цензурі? Характеризую. Ну, звісно, це системне явище, це неприпустиме явище, це помста для журналістів за свободу слова, для активістів за те, що вони вийшли. І, ну, просто вони використовують свої громадянські права, право на мирний протест в тому числі. І, знаєте, мене просто неймовірно дратують усі всі воплі про те, що постраждало 100 беркутівців, там 150 і так далі. Але, знаєте, як слушно, що у них у всіх струсок мозку, у всіх як один. Ну, тобто те, що, ну, насправді дуже важко перевірити, так? На що Ольга Богомолець сказала от після 1 грудня, чомусь на відео ніде не видно, так от масово, сотнями, щоб лежали без свідомості, лежали беркутівці. Щось там не те. Далі, в госпіталь, де нібито перебувають оці нещасні поранені беркутівці, не мають доступу, так би мовити, цивільні лікарі. Так, наші журналісти медичні, навіть їздили теж, ніколи не бачили. Так, лікарів не пускають, Ольгу Богомолець не пускають. Ну, вибачте, це людина, це світове, ну, ім'я в медицині, її не пускають. Тобто я, як журналістка, відтак ставлю під дуже величезний сумнів, що у нас дійсно так сильно постраждали представники правоохоронних органів. Натомість те, що відбулося з Тетяною, ну, тут важко коментувати, у Харкові вчора підрізали журналіста, не журналіста, а активіста. І ми, до речі,
Розуміючи, наскільки їм важко у Харкові, у п'ятницю велика група журналістів і громадських активістів з Києва, ми виїжджаємо до Харкова для того, щоб їх підтримати. Не для того, щоб вступати в перемовини з Кернесом чи з Добкіним. На мій погляд, це позбавлено сенсу з цими людьми говорити. Немає діалогу і не буде. Але ми їдемо саме для того, щоб висловити підтримку цим людям. І ще, знаєте, важливо. Тетяна писала ці журналістські розслідування не тільки проти найвищих керівників під час того, як заступив на посаду Янукович. Захарченко, Пшонка, не тільки про них. Так. Часи президента Ющенка, в неї теж були дуже складні розслідування і про державні кампанії, і так далі. Часи Кучми – те саме. Це важливо підкреслити, щоб не було спекуляцій, що Тетяна грає в якусь певну політичну гру. Ні, вона висловлює свою громадянську позицію на Майдані і дуже професійно працює як журналістка. Я нагадаю, наприклад, часи Ющенка вона розслідувала цю справу про поставки зброї в Ірак, якщо пам'ятаєте. Так. От вона одна сама вночі пробралася на територію порту, так, щоб розслідувати, де та зброя була, там як вона перевозилася і так далі. Це дуже важливий момент. І ще одне. Величезна заслуга Тетяни, от її роль в антитютюновій коаліції. У тому, зокрема, що на пачках сигарет з'явилися ці малюнки з попередженням, що буде з вашими легенями там, і так далі, іншими органами, якщо ви будете курити. Свого часу, коли в уряді був Колесников Борис, він, за нашою інформацією журналістів, блокував проходження цієї постанови, щоб ці наліпки з'явилися, картинки на пачках сигарет. Тетяна написала розслідування журналістське про те, що у Колесникова є своя тютюнова фабрика «Хамадей», там він є чи власник, чи контролює. І реакція Колесникова, знаєте, яка була? Він зателефонував у Мінздрав, от кажуть, там вилився, але сказав, давайте мені цю постанову, я її підпишу. Оце реакція, тобто буває різна на Тетяніне розслідування, розумієте? Різна. А тут така реакція на те, що вона... Я пов'язую це. Я не знаю, що думає з цього приводу інші люди. Я пов'язую це напряму. Те, що вона друкувала матеріали про статки наших прокурорів, міліціянтів, Януковичів і так далі. Це напряму, це її помста. А ніхто не публікував такі матеріали хіба? Крім неї? Публікували, але в неї їх, по-перше, багато. І вона, знаєте, вона як одиначка, так? Тобто ті журналісти, які публікували, наприклад, там «Українська правда», вони все ж таки, на мій погляд, вони більш захищені, так? А Тетяна більш загрожена була, тому що, вона сама діяла, завжди дуже самостійно. Вона, наприклад, не з фотографом, а, як правило, сама її фотографувала і залазила. Я пам'ятаю, не згадаю проти кого розслідування, проти одного з київських олігархів, здається, Хмельницького, то вона була на 6-му чи 7-му місяці вагітності і сама лізла на дуже високе дерево, щоб сфотографувати через паркан високі його маєтності. Тому вона загрожена які більше. Які от конкретно факти вже зараз свідчать про те, що це побиття було сплановане завчасно? Я не слідчий, я вам хочу сказати, що я не можу так аналізувати, це було б з мого боку, популістично. Є факти, що вона писала розслідування, робила це постійно, системно. І, до речі, мама сьогодні мені сказала в лікарні, що це не перша спроба її збити з траси і таке зробити, що... Тобто не перша погоня. За останній час це не перший раз було, розумієте? І мама сьогодні мені розповіла, що Тетяні вдавалося відірватися від переслідування або в'їхати в якесь там людне місце, щоб її не змогли зробити те, що сьогодні зробили. Тобто те, що їй присилали постійно смс-ки з погрозами, то вона вже на це навіть уваги не звертала. Наталю, от ви теж журналіст і громадська активістка. Ви не боїтеся ходити по українських вулицях? Якщо я скажу, що я не боюся, неправда. Неправда. Але, знаєте, а що боятися? У мене є одна країна, Україна, і я в іншій країні жити не можу. Я можу відпочивати там чи десь їздити на екскурсію в іншу країну, а жити і працювати я можу в Україні. І якщо тут такі умови, що ти боїшся, то боїшся. Боїшся долати страх. Наталю, а все ж таки, як в такій ситуації, як можливо себе захистити? Для журналістів важливо зараз проявити максимальну солідарність. Максимально. Давайте пригадаємо події 18 травня, коли було побито Ольгу Сніцарчук. Перші дні вже зараз мало хто пам'ятає. До речі, у Чорновіл тут була Тетяна ключова роль. Мало хто пам'ятає, як державна машина розпочала кампанію з дискредитації взагалі журналістів і конкретно Олі Сніцарчук, що її там і не били, і так далі, і так далі. І ми знаємо цих шавок, які розгорнули цю кампанію.
І це змінилося дуже різко, коли журналістам руху «Стоп цензурі» та інших, і національної нашої профспілки, і Союзу журналістів, всім разом нам вдалося встановити намет під Міністерством внутрішніх справ. Якщо ви думаєте, що це було легко, ні. Я брала в цьому безпосередню участь, і одразу такі треновані люди в штатському нам кричали: ви не встановите намет. Ми йому відповідь: встановите. І от ми його підносимо вже під самий паркан, намагаємося встановити, і один з цих тренованих чоловіків здорових кидається на наш намет, і тільки Тетяна хапає просто його за шию і блокує його рухи, там, я не знаю, наскільки там секунд, та, на цей... Рівно цього часу, цієї миті, нам вистачило на те, щоб встановити намет, і моментально туди застрибнули дві журналістки. І далі вже з цим нічого не можна було зробити. І от після встановлення цього намету інформаційне поле різко змінилося. Ми, як журналісти, змогли заявити про те, що ми не погоджуємося з такою поведінкою влади, що вона не розслідує. І тоді почалося, маховик закрутився в інший бік. І тітушка зараз... був затриманий, і так далі, і так, так далі. І це ключова роль Тетяни, що вона змогла своєю силою, фізичною силою, допомогла встановити намет під Міністерством внутрішніх справ тоді у травні. Зараз просто важливо, наскільки я розумію, не замовчувати ситуацію із переслідуваннями активістів Євромайдану. Я дуже вдячна тим журналістам, я не бачила сьогодні телевізійного ефіру, але я так продивлялася трохи онлайн і радіо слухала, Радіо Ера, те, що я слухала, чула по Радіо Ера протягом дня. Журналісти великі молодці, так тримати. Дякуємо, Наталю. Наталя Соколенко, ми говорили про побиття Тетяни Чорновол із учасниці журналістського руху «Стоп цензурі». Далі у випуску ми розкажемо про такі події. Прем'єр Азаров продовжує звинувачувати Євромайдан у невиплаті зарплат бюджетникам. Але все виправить перший 3-мільярдний транш від Росії, який Україна вже отримала. Віктор Янукович не піде на дочасні вибори президента, бо знає, що програє. Такі дані соціологів. Українця Руслана Якушева із команди Криголаму Arctic Sunrise звільнили. Із маріупольця зняли усі обвинувачення і закрили справу. Прем'єр Микола Азаров продовжує звинувачувати Євромайдан у невиплаті зарплат, зокрема, бюджетникам столиці. А зустріч з російським главою уряду Дмитром Медведєвим тривала довше, ніж 5 хвилин. Такими тезами Азаров відкрив сьогоднішнє засідання уряду. За словами прем'єра, російський кредит, перший 3-мільярдний транш якого Україна вже отримала, допоможе уряду не лише модернізувати економіку, а й зробити доступнішими інші потенційні запозичення. Крім того, позичені у Москви гроші дадуть змогу виплатити у січні понад 6 мільярдів гривень пенсії. Тож з відсутності бюджету на наступний рік Азаров трагедії зовсім не робить. Розраховує, що Верховна Рада таки ухвалить його протягом наступного місяця. Більше про останнє засідання Кабміну у цьому році розкаже Олексій Савіцький. Олексію, чим переймалися урядовці сьогодні, зокрема, чи хвилювали їх соціальні питання? Вітаю, колеги. Хіба що... обіцянками сплатити пенсії та стипендії за рахунок російського кредиту. Натомість новорічного настрою урядовці не демонстрували. Можливо, тому, що Микола Азаров був не в гуморі. Мовляв, журналісти досягнень виконавчої влади не висвітлюють, натомість на телеекранах – Євромайдан. Тоді як уряд за рік із зростання цін уникнув і падіння ВВП звів до нуля. Щоправда, у бюджеті на поточний рік закладали зростання в понад 3%. Але найбільше Азаров дорікнув журналістам за інформацію про начебто 5-хвилинну зустріч із російським прем'єром Дмитром Медведєвим у вівторок. За його словами, вона тривала значно довше. Все заглушив інформаційний шум Майдана. Фрагменту на карті нашої країни. Я навів приклад моєї зустрічі з прем'єр-міністром Росії. Для чого це неправда? 5 хвилин. Коли реальна зустріч була протягом більше 1,5 години. Як підкреслив український прем'єр, з Медведєвим він обговорив практичні аспекти реалізації домовленостей двох президентів, зокрема зі спільного виробництва літаків Ан-124 «Руслан», а також транспортного переходу через Керченську протоку. За словами Азарова, Медведєв пообіцяв йому, що всі домовленості виконують вчасно. Тим часом в уряді вже готуються до зниження тарифів на газ. Для бюджетних установ вони впадуть на третину з початку наступного року, а для промисловців ціну в $268 за 1000 кубометрів формуватимуть поступово.
до 4 кварталу 2014 року. Для населення ж зниження тарифів на блакитне паливо не буде. Як підкреслює Азаров, вони й так низькі. При цьому прем'єр обіцяє не припиняти заходи з енергоефективності. Не повинно бути ейфорії, що досягнуте зниження ціни дає зелене світло на безоглядне використання газу. Категорично ні. Навпаки, у нас є можливість розв'язані руки, щоб системно посилювати заходи, спрямовані на зниження споживання газу, на впровадження енергоощадних технологій. Не знижуватиме уряд і, власне, тарифи на транспортування російського газу вітчизняною газотранспортною системою. Принаймні, наступного року. А далі, як підкреслив міністр енергетики і вуглепрому Едуард Ставицький, все залежатиме від ціни блакитного палива. Ми опрацьовуємо ці питання. В майбутньому, можливо, воно і знизиться за рахунок того, що ціна палива блакитного, яке зараз буде з 1 січня надходити до нашої держави, 268,5, вплине на майбутнє і використання на внутрішні потреби, тобто на собівартість транзитування. Але це на зараз не на часі. За словами Ставицького, до кінця цього тижня уряд має підписати ще й довгоочікувану угоду про реверс зі Словаччини. Мовляв, досі чекали повернення з відпустки керівника «Укртрансгазу». Натомість угоду про розподіл продукції за проєктом видобутку газу на шельфі Чорного моря з компанією «ExxonMobil» підпишуть у січні наступного року, заявив Ставицький. Тоді, як раніше зробити це, планували в листопаді поточного року. Крім того, в січні міністр обіцяє угоду з «Шеврон», а в лютому – з консорціумом компаній «Ені» і «ІДІЕФ». Наступного року повернуся й до переговорів щодо створення консорціуму з управління українською ГТС, повідомив міністр. За його словами, наразі є напрацювання як з боку Росії, так і ЄС. ГТС Україні вже оцінили, але цифри Ставицький не оприлюднив, пославшись на конфіденційність. Тим часом експерти прогнозують, наступного року спливе ще багато подробиць надання знижки на газ. Зокрема, умови створення можливого двостороннього консорціуму з управління ГТС. Консорціум несе найбільшу небезпеку, тому що навіть в умовах консорціуму 25% контролю з боку Росії дає можливості так званого блокуючого пакету. Іншими словами, Росія, яка не зацікавлена в різного роду реверсних схемах, може їх блокувати, може отримати механізм. Тобто у випадку консорціуму ціна у майже 270 доларів за тисячу кубометрів газу для України може коштувати контролю над ГТС. Тим часом, за прогнозами експертів, за 2-3 роки ціна на блакитне паливо в Європі має шанси опуститися до тих же 270 доларів цілком природним шляхом. На цьому в мене все, колеги. Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Савіцький із подробицями останнього засідання уряду, принаймні останнього в цьому році. Віктор Янукович не піде на дочасні вибори президента, бо знає, що програє. Такі висновки зробили експерти дослідницького центру «Соціс» та групи «Рейтинг» на основі останніх соціологічних даних. Опитування показує, якби вибори президента України відбулися найближчої неділі, то у другому турі Янукович програв би абсолютно усім опозиційним кандидатам. Найбільший розрив Янукович мав би із Віталієм Кличком. Про останні соціологічні дані розкаже наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Який розрив між можливими кандидатами на посаду президента показують дослідження вже зараз? Добрий вечір, колеги. Дійсно, за останніми соціологічними даними Віктор Янукович пролітає по всіх фронтах. Перше місце він посідає хіба що у першому турі, натомість у другому він програє ледь не усім лідерам опозиції. Так, якби вибори глави держави відбувалися найближчої неділі, то чинний гарант Конституції набрав би у першому турі 20% голосів виборців. У потилиці Януковичу дихав би Віталій Кличко, третю позицію посів би Арсеній Яценюк, а четверту – Петро Порошенко. У другому турі, якби боротися довелося з лідером удару, Янукович би отримав 25% голосів, тоді як Віталій Кличко майже 43%. І з меншим розривом програв би президент також Арсенію Яценюку. Його готові підтримати 35% виборців. Та Петру Порошенку. За нього проголосували б 33%. Навіть Олег Тягнибок обіграв би Януковича, принаймні на 1%, Янукович йому б поступився. То есть, если бы выборы бы состоялись в настоящий момент, как мы видим, у нашего действующего президента шансов победить было бы
очень и очень мало. Они были бы достаточно призрачные. З огляду на такі невтішні дані для Януковича, кажуть соціологи, він навряд чи погодиться піти на перевибори, як того вимагає Майдан. Та й про позачергові парламентські вибори годі мріяти, адже провладна фракція у них не зацікавлена, бо також знає, що програє. Так, за останніми даними, на найближчих виборах партія регіонів отримала б 20% голосів, Батьківщина – 17%, Удар – майже 16%, Свобода – понад 5,5%, стільки ж отримали б комуністи, а ще 3%. Процентний бар'єр подолала б солідарність, до якої наближений Петро Порошенко. Тобто в сукупності більшість у парламенті отримала б опозиція. А вона, як і більшість українців, підтримує євроінтеграційний напрямок. Тож владі експерти радять прислухатися до людей і не втягувати Україну у митний союз. 50% опитаних українців підтримали б, власне кажучи, проголосували б за вступ України до Європейського Союзу. Проти 30%, досить значно. Ну, невизначених і тих, хто не приймав би участь, кожен п'ятий. Стосовно референдуму щодо вступу в митний союз, то за проголосувала би третина українців, але 42% проголосували би проти. Зважаючи на останні соціологічні дані, експерти вбачають єдиним прийнятним виходом із ситуації для влади – це повернення до парламентсько-президентської республіки. Мовляв, цей варіант став би компромісним для усього суспільства. Інше питання – чи погодиться свідомо звузити свої повноваження Віктор Янукович? Колеги. Дякуємо тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів про останні соціологічні дослідження, згідно із якими, якби вибори президента України відбувалися найближчої неділі, то у другому турі Віктор Янукович програв би усім опозиційним кандидатам. Українця Руслана Якушева із команди криголама «Arctic Sunrise» звільнили. Із маріупольця зняли усі звинувачення і закрили справу. Відтак він зможе повернутися додому. Разом із українцем звільнили іще 29 із 30 активістів. Напередодні слідчий комітет Росії видав постанову про припинення кримінальної справи активістові «Грінпіс» британцеві Ентоні Перрету. Відтак, вже до кінця тижня усі затримані екологи зможуть повернутися додому. Зараз вони очікують на транзитні візи. Останній місяць активісти перебували на волі у Санкт-Петербурзі, однак залишити місто не могли через підписку про невиїзд. До цього часу вони майже 2 місяці перебували у Мурманському СІЗО. Нагадаю, їм усім закидали хуліганство за спробу видертися на російську нафтову платформу у Печорському морі. До інших подій за межами України. У Туреччині після корупційного скандалу одна за одною летять голови міністрів. Утім, летять вони добровільно, посадовці самі йдуть з посади. Уже третій за день урядовець покинув своє крісло. У відставку подав міністр екології і міського планування. Раніше від повноважень відмовилися міністр економіки і міністр внутрішніх справ. Сини усіх трьох виявилися причетними до резонансного корупційного скандалу. Їх звинувачують у відмиванні грошей та масових порушеннях під час державних тендерів та закупівель. Під слідство потрапили більш як півсотні чиновників, високопосадовців і правоохоронців. 24 із них кинули за грати. Злочинні схеми розкрила турецька поліція. Водночас прем'єр країни Таїп Ердоган назвав такі викриття спробою дискредитації його уряду та розхитуванням ситуації в Туреччині. Святе Різдво настало за григоріанським календарем. Більш як 1 мільярд християн вітають сьогодні один одного із народженням Христа. У Ватикані Папа Римський відслужив урочисту месу перед десятками тисяч вірян. На святвечір дзвони собору Святого Петра ті, що і півроку тому знаменували обрання нового, першого в історії неєвропейського папи, відгриміли початок святкового дійства, першу різдвяну месу Франциска у ролі понтифіка. Після молитви Франциск звернувся до вірян із коротким різдвяним посланням. Пан отець нагадав, що кожен вільний обирати, яким шляхом іти – світле чи темряве. І Бог веде людину по першому з них.
Бог – це світло, де немає і крихти темряви, а в людині завжди було і світло, і темрява, віра і атеїзм, покора і бунтарство, миті наслідування і миті зневіри. У життях кожного із нас було і світло, і тінь. Якщо ми любимо Бога і наших братів та сестер, то прямуватимемо до світла. Але якщо наші будуть серця закриті, у нас пануватиме гординя, корисливість, обман. Тоді темрява оточуватиме нас. Утім, головну промову пан отець приберіг на обід. Папа закликав світ до миру. Особливу увагу у традиційній різдвяній промові під назвою «Місто і світу» Франциск приділив світовим конфліктам, зокрема у Сирії та Центральній Африці. Папа засудив тамтешнє насилля, мовляв, забагато життів забрали ці війни. Папа закликав мільйони людей по всьому світу молитися і боротися за встановлення миру. Ну і далі наш випуск продовжить Ірина Полотай з новинами спорту. Іро, привіт! Розкажи, що на цей момент цікавого відбулося у спортивному житті України і світу? Які є перемоги, можливо, українців? Власне, можливо, знаєш, хто святкує сьогодні ввечері не лише Різдво, але й святкує спортивні перемоги. Доброго вечора, колеги. Розпочну я із зимового спорту. Оцей зимовий і для декого різдвяний вечір. Розпочну з хокею, але адже кому святкування, а в континентальній хокейній лізі відновилися матчі після короткої паузи. Мав у розкладі сьогодні гру і український представник Донбас, який приймав міцного горішка зі сходу, Челябінський трактор. І гра не надто пішла у підопічних Андрія Назарова зі старту. Вже в першій 20 хвилинці трактор вийшов вперед. Першу шайбу за челябінців закинув Андрій Костіцин. Гол вдався на славу. Білорус поцілив у праву від воротаря Донбасу Майкла Лейтона дев'ятку, а ювелірний пас йому віддав Петрі Контіола. На 17-й хвилині Донбас став програвати у дві шайби. Господарі прогавили вихід 3-2, організований Кокуєвим, Клінкіним та Поповим. Перший і став автором голу. Друга 20-хвилинка була безгольовою, а в третій Донбас поступово почав виправляти ситуацію. Перший гол закинув Максим Якуценя, другий – Ренді Робітайл. І на момент мого приходу у студію в матчі між Донбасом та трактором грався овертайм. Більш детально ми про нього поговоримо уже завтра. Там поговоримо і про його результат, і про становище у турнірній таблиці. Ситуація навколо тренера Сімферопольської Таврії Яніса Христополоса поступово прояснилася. Було відомо про бажання керівництва Сімферопольського клубу звільнити грецького наставника із займаної посади через погане турнірне положення команди. Сімферопольці мають у своєму активі тільки 11 очок після 18 поєдинків у прем'єр-лізі і перебувають на 14-му місці. Зовсім поруч із зоною вильоту. Як прокоментував нам ситуацію генеральний директор Таврії Олександр Бойцан, офіційно Христополос ще не звільнений, хоча розірвати з ним трудові відносини клуб хотів би. Причина – грек просто не перебуває зараз в Україні, і щоб вирішити це питання, потрібна його фізична присутність. Позиція по контракту Яніса Христополоса. Ми приступили рассмотрение розпорядження контракту з Янісом в связи з недовідними результатами команди в першому кругі цього чемпіонату. Ну, для того, чтобы обговорить условия, мы должны дождаться его приезда. Конечно, он приедет в Украину, мы сядем и поставим в этом вопросе все точки над «и». До чемпіонату світу з футболу у Бразилії залишається усього нічого, а проблем від того у організаторів не менше є. Так, на найдорожчому стадіоні, одній з головних арен майбутнього чемпіонату, вже потрібно робити ремонт. Ще до старту самої першості. Мова йде про арену імені легендарного гравця збірної цієї країни Гай Рінчі в столиці Бразилії Бразилія. Справа в тому, що на споруді вартістю 509 мільйонів доларів почав текти дах. Тепер компанія-підрядник, котра давала 5-річну гарантію на експлуатацію стадіону, вимушена робити ремонтні роботи за власний рахунок. Під час чемпіонату світу влітку тут повинні пройти 6 матчів, враховуючи чвертьфінал та поєдинок за третє місце. Ну і наостанок, аби трохи розважити наших глядачів, особливо тих, хто святкує сьогодні Різдво, я пропоную подивитися декілька цікавих відео. Відомо, що Різдво на Заході – це вже комерціалізоване свято, не оминає воно жодні сфери життя, в тому числі і спорти, і гравці-спортсмени, і клуби намагаються привітати своїх прихильників, хто оригінально, хто за допомогою відеозвернення чи сувенірів. Цьогоріч потішили гравці італійського футбольного клубу
«Мілан», які вирішили заспівати один з відомих різдвяних хітів. І я зараз пропоную просто подивитися, як це відбувалося. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Власне то кажучи, це не один такий перформанс, який затіяли спортсмени до Різдва, але особисто мене найбільше вразив інший, який запропонували своїм прихильникам гравці баскетбольної національної баскетбольної ліги. Тут також варто не говорити, а просто подивитися, що я пропоную зараз і зробити. Ну ось на такій баскетбольно-музичній ноті хотілося б ще раз привітати усіх, хто святкує сьогодні Різдво, і завершити випуск. Тож, колеги, вам слово. Ірино, дякую тобі. Це була Ірина Полотай з новинами спорту. Ну і не лише з новинами спорту, але ще з такими собі цікавинками. Далі у нас Ірина Коваль і прогноз погоди. Дивіться. Дякую, колеги. Вітаю глядачів телеканалу ТВАЙ. Ви знаєте, те, що буде відбуватися завтра за нашими вікнами, більше схоже на теплу осінь, аніж на зиму. Адже по всій території України завтра переважно сонячна погода, без опадів. На півдні країни навіть до плюс 13, а на Закарпатті синоптики пообіцяли до 10 тепла. Тож на заході країни в нічні години очікується мряка і температура від 3 тепла до 3 мороз. У Карпатах до мінус 5. В день буде сонячно від 0 до 7 з плюсом. На Закарпатті стовпчики термометрів можуть піднятися навіть до 10 тепла. Але синоптики кажуть, що не усі мешканці Західної України зможуть відчути це тепло. Адже на заході країни до 27 грудня штормові вітри. А це означає, що під час сильного вітру температура повітря відчувається набагато нижчою, ніж є насправді. На сході України опадів не очікується. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, в день мінлива хмарність і від 0 до 7 тепла. На півночі країни завтра в день сонячно, стовпчики термометрів покажуть від 0 до 7 з плюсом. Вночі можливий туман та мряка від 3 морозу до 3 тепла. І вже не перший день балує мешканців південної країни сонячна погода. Завтра на цій території також буде тепло. В день синоптики пообіцяли на півдні та в Криму від 3 до 13 тепла, вночі від 3 тепла до 2 морозу. Якщо ви мешкаєте у центральній частині нашої країни, то завтра також будете насолоджуватися сонячною погодою. Синоптики пообіцяли денна температура від 2 до 5 тепла, вночі від 2 тепла до 3 морозу. В Україні завтра вітер очікується західний або північно-західний від 5 до 12 метрів за секунду. А на заході країни пориви вітру, шквали від 15 до 20 метрів за секунду. У столиці України, чесно кажучи, сьогодні не відчувалися ось ці плюс 4, адже сьогодні дув пронизуючий південний вологий вітер до 6 метрів за секунду. Зараз за нашими вікнами плюс 3. Синоптики пообіцяли, вночі стовпчики термометрів покажуть від 2 до 3 із плюсом. Завтра в день у Києві буде без опадів, переважно сонячна та ясна погода. До 6 з плюсом буде завтра в день і вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. А наші пращури говорили і спостерігали за погодою перших 12 днів, які йдуть за днем Спиридона, тобто вже після 25 грудня. Вони передвіщали погоду кожного із 12 місяців наступного року, який прийде до нас. Так, завтрашній день 26 грудня відповідає січню, відповідно 27 грудня – лютому, а 28 – березню і так далі. Все це наші пращури записували і потім вже знали, до чого їм варто готуватися в майбутньому році. Я вам бажаю гарного настрою. Ви також можете брати приклад з наших пращурів. І залишайтеся поруч з нами на каналі ТВАЙ. Колеги!
Дякуємо Ірині. Насправді, завдяки Ірині ми дізналися, що сьогодні не лише Різдво, а що сьогодні, як вона сказала, 25 грудня – День Спиридона. Бачите, я, наприклад, не знав. Ну, бачиш, тепер знаєш. Дякуємо вам. У нас на цьому ми завершимо інформаційну середу. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Ну і, звісно ж, дякуємо, що дивитесь.